Я вітаю вас в Києві. 15 година до 6 вечора в марафоні «Єдині новини» інформаційна варта у фактів та вікон. В нашому об'єктиві 348-й день війни. І насамперед заява з командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Багатотисячні втрати російської армії на підступах до Бахмута – результат ретельної підготовки оборони міста. За його словами, місто оточене панівними висотами, тож продумана система інженерних загороджень у поєднанні з ландшафтом перетворили Бахмут на місто-фортецю. Такий район та саме місто нами готувались до оборони завчасно. Ця місцевість має певні особливості рельєфу. Ми використовуємо всі можливості, як інженерні, так і природні, щоб знищувати найкращі підрозділи противника. Битва триває. Росія готується наступати на Луганщині вже після 15 лютого, так вважає очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Про це свідчить поведінка окупантів на цьому напрямку. Ворожа армія стягує дедалі більше резервів, завезену важку техніку ховає в лісах, зариває у посадках. Росіяни будують укріплення, звідки намагатимуться просуватись вперед. Гайдай нагадав, що двомісячне навчання мобілізованих уже завершується. Наступні два тижні армія Росії використає для звезення солдат на позиції. Після 15 лютого можна очікувати наступу будь-якої миті. Попри шалені втрати, окупанти атакують наші позиції на Донбасі, використовують танки як артилерію і завалюють фронт тілами своїх мобілізованих. Українські захисники тримаються, влаштовуючи ворогу пекло і наближають перемогу. З позицій танкової бригади. Репортаж Владислава Круглова. В такому стані, як оця вулиця, знаходяться майже всі села по всій лінії фронту, яка ближче до нуля завдяки рашистам. На околицях цього понівеченого села на Південному фронті Донеччини оборону тримають бійці 1-ї танкової бригади. Тут майже не лишилося вцілілих будинків. Рашисти зрівняли їх з землею. Що це взагалі працює? Часто? Що? Це танк в основному працює. Так, да? Танк, він цей. Вони або з закритих позицій, якщо є можливість прямої наводки працюють. Але часто в закритих позицій, вони, я так розумію, що танки використовують як артилерію зараз. І дуже активно. З реактивних систем залпового вогню по цим позиціям прилітає щоденно. Утім, невлучно. Натомість артилерія, кажуть військові, б'є доволі точно. Бо коригується безпілотниками. До того ж, ворожі птахи заміновують місцевість. Літають БПЛА, літають квадрики, скидаються воги. Коректировка завжди йде по квадрокоптерам. Так, зависає квадрокоптер і коректує огонь. Ну, але в нас теж є для них сюрпризи. Ми ганяємо їхні квадрокоптери, також збиваємо стрілковою зброєю. На цьому напрямку путінські прихвостні останні тижні доволі сильно активізувалися. Все частіше використовують авіацію. Гвинтокрили залітають, випускають по населеним пунктам боєкомплекти і спокійно улітають. Є, звичайно, як недостача у нас в ПВО, що з чим зв'язана ця вся проблема. І залітають літаки також, правда, з дальнього кордону, кидають бомби, пускають ракети також по позиціям. Військовослужбовці кажуть, активність ворога доволі сильна. Мобілізованих підвозять, і вони не закінчуються. До того ж, рашисти мають доволі великий ресурс боєприпасів. Вони масою накривають і не зупиняються. Тобто в них нема потреби, там, щоб там вкинули там 2-3 міни снаряди і все, і зупинилося, бо треба навестися. Ні, вони просто масою криють і не зупиняються. Утім, після доволі сильних і масованих обстрілів вже зруйнованих сіл Донбасу, ворог щоразу отримує відповідь. Військові кажуть, вони точково і неочікувано знищують місця, де рашисти вирішили заселитися чи обладнати вогневі позиції. Питаються, окапуються. Питаються підібратись до нас майже в приту, але в їх нічого не виходить, хлопці. Наша арта їх криє. Арта, міномети. Людей зовсім не бережуть. Тобто тіла їхніх загиблих, як оце вже майже місяць лежать, там ніхто їх не забирає, навіть нема попиток їх підібрати. І таке ставлення рашистів до рашистів давно норма в Росії, тому вони продовжують йти на війну і помирати. Військовослужбовці кажуть, доволі сильно чекають на поставки нового озброєння, яке дозволить звільнити окуповані території і наблизить день перемоги. Будемо сподіватися, що цей год війни буде останній.
війна закінчиться з нашою перемогою. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ІСТВ. Єдині новини. За минулу добу наші захисники знищили 870 окупантів. Загалом Росія в цій війні вже втратила понад 130 тисяч військових. Такі дані Генерального штабу. За добу українці знищили 11 танків, 10 бойових броньованих машин. Майже за рік війни Збройні сили знищили понад 3 тисячі ворожих танків і майже 6,5 тисяч бронемашин. Ворог втратив понад 2 тисячі артилерійських систем, майже 500 реактивних систем залпового вогню, 2 тисячі безпілотників і майже 300 літаків і 300 гелікоптерів. Знищено понад 5 тисяч одиниць автомобільної техніки і потопили вже 18 кораблів. В Україні планують продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію. Президент Зеленський вже вніс відповідні законопроекти до Верховної Ради. Воєнний стан можуть продовжити на 90 днів, починаючи з 19 лютого. Так само на 90 діб можуть продовжити і загальну мобілізацію. У разі ухвалення обох законів їх негайно оприлюднять в пресі і вони наберуть чинності з моменту офіційної публікації. Міністра оборони України Олексія Резнікова поки не відправлятимуть у відставку. Про це повідомив очільник фракції «Слуга народу» Давида Арахамія. Про звільнення заговорили на тлі корупційного скандалу Міноборони щодо закупівель харчів для Збройних сил за завищеними цінами. Натомість цього тижня народні депутати розглядатимуть призначення 50-річного Ігоря Клименка на посаду керівника МВС. Він з 19 лютого очолював Національну поліцію України. А також кандидатуру 39-річного Василя Малюк на посаду очільника Служби безпеки. Він учасник бойових дій, член Ради нацбезпеки та оборони. На різних посадах у структурі Служби безпеки працює з 2001 року. До гвардії наступу в перший день набору записалися тисячі добровольців. Вони в майбутньому стануть штурмовиками. Про це розказав радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смірнов. Гвардія наступу – проєкт МВС, завдяки якому кожен охочий може обрати собі військовий підрозділ по духу, записатися, пройти обов'язково кількамісячну бойову підготовку з подальшим бойовим злагодженням нових підрозділів. Суть проєкту полягає в тому, що людина потрапляє до війська не за принципом, куди мобілізують, а сама обиратиме військовий підрозділ. Всього є 8 бригад. Більше про них можна дізнатися на сайті проєкту storm.mvs.gov.ua. Набір до гвардії наступу триває, до Єднатися можна або через сайт проекту, або через ЦНАПи. Кількість загиблих у Туреччині і Сирії внаслідок смертельного землетрусу уже понад 1300 людей, понад 5 тисяч поранені. Це попередні дані. Пошуково-рятувальна операція все ще триває, кількість жертв постійно збільшується. Магнітуда поштовхів становила майже 8 балів за шкалою Ріхтера. Землетрус завдав величезних руйнувань у 10 провінціях. В Туреччині оголошено найвищий рівень небезпеки. Українська влада висловила співчуття і заявила про готовність направити своїх фахівців на допомогу Туреччині. Народу. Ці кадри зафіксували очевидці на південному сході Туреччини. Землетрус настільки потужний, що багато поверхівки обвалюються за лічені секунди. Це найпотужніший землетрус у регіоні за останні 80 років. Стихія магнітудою майже 8 балів сколихнула одразу три країни – Туреччину, Ліван і Сирію. Найбільше постраждав південний схід Туреччини, неподалік від кордону з Сирією. Перші підземні поштовхи тривали близько 2 хвилин. Потім зафіксували понад сотню повторів. Ми залучили всі сили до подолання наслідків. Сили безпеки, армія, управління стихійними лихами та надзвичайними ситуаціями, команда Червоного півмісяця та пошуково-рятувальні бригади з усієї Туреччини. Під завалами рятувальники від ранку шукають вцілілих. Кількість жертв і травмованих постійно збільшується, оскільки тисячі людей опинилися під завалами. У Туреччині оголошено найвищий 4-й рівень тривоги. Влада запросила термінову міжнародну допомогу. На це прохання вже відгукнулися десятки країн. Європейський Союз спрямовує рятувальні команди та готує подальшу допомогу. Президент Володимир Зеленський заявив, що попри війну, Україна готова надати Туреччині все необхідне для подолання наслідків катастрофи. Висловлюю співчуття жителям Туреччини та родинам загиблих внаслідок землетрусу. Бажаю якнайшвидшого одужання всім постраждалим. Ми з вами в цей непростий час. Ми готові надати необхідну допомогу для подолання наслідків стихії.
Натомість росіяни зло втішаються трагедією. В соцмережах вони цинічно назвали смертельні поштовхи помстою за поставки Туреччиною Україні безпілотників «Байрактар». Тим часом у сусідній Сирії катастрофа не менших масштабів. Усі лікарні переповнені. Серед сотень постраждалих люди сподіваються знайти рідних. Сьогодні наше селище прокинулося від великої катастрофи. Землетрусу, який спричинив жертви та завдав великих руйнувань. До нашого медичного центру продовжують надходити люди. Через землетрус постраждали й об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО. У Туреччині пошкоджена історична фортеця Газіантеп, перші згадки про яку датовані 2-3 століттям нашої ери. А в Сирії зафіксували руйнування цитаделі Алеппо. Востаннє такий потужний землетрус у Туреччині стався 1939-го. Тоді загинули понад 30 тисяч людей. Вероніка Бойко, «Факти ICTV», «Єдині новини». Інформація про постраждалих українців під час землетрусу в Туреччині ще не надходила, але до МЗС подали 24 звернення про відсутність зв'язку із громадянами України, які проживають в зоні стихійного лиха. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Місця знаходження наших громадян з'ясовують. У посольстві України в Туреччині створили оперативний штаб. Після отримання оновленої інформації дипломати негайно інформуватимуть рідних. Дніпровські рятувальники змогли зберегти 39 життів, зокрема й 6 дітей. 3 дні вони без перестанку, по 12 годин поспіль, у надскладних умовах розбирали завали зруйнованої ворожою ракетою Х-22 багатоповерхівки у Дніпрі. На місці атаки дніпровські рятувальники прибули в перші кілька хвилин. Залишили їх теж останніми. Щойно розібрали завали і дістали тіла всіх загиблих. На місце трагедії Денис прибув одним з перших. Рятувальник одразу почав координувати спільну роботу спецслужб та простих дніпрян, які з ломами та лопатами прибігли на допомогу. Каже, такої неймовірної згуртованості та відваги ще не бачив. І це тоді, коли навколо все горіло та вибухало, а від бою тривоги ще не було. Це дуже страшно. І особливо, коли ти бачиш, це дуже неприємно і жутко. Пожар, разрушение, все сыпется, все стреляет, люди кричат, орут. Очень было страшно, не постыдешь этого слова. 8 годин поспіль Денис розбирав завали. Це він з потрощеної ворогом квартири на 6-му поверсі врятував Анастасію Швець. Кадри її порятунку облетіли весь світ. У худі біля ванни вона на холоді просиділа майже годину. Денис разом з містянами зафіксували драбину і рятувальники дістали дівчину. Я с ней разговаривал спокойно, монотонно, заговорил, чтобы она смотрела на меня в глаза и чтобы она выполняла все мои действия, что я говорю. По внешне была очень замерзшая и говорила она мне, что дальше в комнате должны быть ее родители. Я успокаивал, говорю, да, конечно, сейчас мы тебя спасем, потом я займусь родителями. У перші години після трагедії рятувальники працювали в зоні смертельної небезпеки. Панельні під'їзди поруч могли обвалитись при мінімальному неправильному русі. Емоції зашкалювали, коли постраждалі з найвищих поверхів світили ліхтарями, а з-під завалів чути було відчайдушні крики тих, хто вижив. Ігор керував операцією в найскладніші години. Згадує про порятунок 27-річної Катерини, яка через російську ракету втратила чоловіка та 11-місячного сина. На момент вибуху вона більш за все знаходилась поряд з несучою стіною будинку. Її просто прикрило бетонною плитою, але не засипало. Це її врятувало. Під завалами Катерина була майже добу. Покликати на допомогу не могла, але рятувальники знали, де саме її привалило. З-під завалів діставали її 12 годин. Вже на наступний день під час проведення хвилини тиші дівчина зібралася силами, вона була глухонема. Але все одно знайшла собі сили крикнути. Про трагедію у Дніпрі з лікарняного ліжка у Німеччині дізналась дружина Ігоря – Євгенія. Вона також рятувальниця. Після чергового прильоту в місті вирушила з колегами ліквідовувати наслідки теракту. Як раптом ще одна ракета поцілила в те саме місце. Жінка дістала надскладні поранення. В Україні її стабілізували і відправили за кордон на лікування. Я кожної хвилини все обновляла стрічку новин, дивилася, читала, хотіла хоча б на якихось фото-відео побачити його, але не бачила. Потім він вийшов на зв'язок, написав коротке повідомлення, що зі мною все ок, працюю, але тут велика біда.
Загалом пошуково-рятувальна операція тривала 3 доби. На місці позмінно працювали 400 ДСНСівців. З-під завалів живими вдалося дістати 39 людей. Надзвичайники пам'ятають кожного і водночас згадують, як заважав працювати їдкий дим від гасіння 6 тонн високотоксичної рідини, яка була в російській Х-22. Це наша робота – працювати заради порятунку людей зі шкодою для свого власного здоров'я. Я сам якби живу на Побєді. Буквально мій дім знаходиться кілометр від епіцентру взриву. І працювати на цьому місці для мене було трохи більше, ніж, так сказати, звичайно. Ну, а цим оркам, так сказати, їм прощення не буде. Вони за все нам відповідають. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, «Факти» і СІТІВІ – єдині новини. Україна запровадила санкції проти Росатому та всієї ядерної галузі Росії і закликає Захід зробити аналогічні кроки. Про це напередодні повідомив президент Зеленський. Санкції діятимуть 50 років. Вони включають, зокрема, блокування активів, обмеження торгових операцій, припинення транзиту ресурсів територією України. Зеленський нагадав, що росіяни захопили Запорізьку атомну електростанцію і тримають наших спеціалістів у заручниках. А представники російської держкомпанії Росатом відкрито це підтримують. Вони навіть приїжджали на ЗАЕС. Тож ця компанія, як і її керівництво, має бути під санкціями. Проти російської ядерної енергетики західні партнери досі не запровадили жодних обмежень. Аналітики пояснюють це тим, що велика частина атомних електростанцій ЄС залежить від ядерного палива Росатома. Перш за все йдеться про 18 реакторів у Болгарії, Чехії, Словаччині, Фінляндії та Угорщині. Замінити російське ядерне паливо можна американським або французьким, але це технічно зробити складно. І на це можуть піти роки. Та найбільше країни бояться саме безпекових питань, адже Росатом надає станціям у цих країнах основне обладнання, проводить його технічний огляд і модернізацію. Оскільки велика кількість ядерних об'єктів в Європі зводилася за російськими технологіями, то і відповідальність за безпеку експлуатації цих об'єктів покладено на постачальника цих технологій. І відмовитися від цих послуг означає відмовитися від дотримання норм безпеки. За словами експерта, якщо країни й домовляться про введення санкцій проти Росатому, то це будуть найімовірніше персональні обмеження проти топ-менеджерів російських компаній або обмеження, які стосуватимуться саме майбутніх проєктів. За санкції проти Росатому виступають Польща, Литва, Латвія, Естонія та Ірландія. Та щоб їх внесли до 10-го пакету санкцій ЄС, підтримка має бути одностайною серед усіх країн-членів Євросоюзу. І в продовження теми на окуповану Запорізьку атомну електростанцію росіяни знову завезли свій персонал. Цього разу атомників із Калінінської АЕС. Про це повідомляють в Енергоатомі. Серед так званих гастролерів – інженери з управління реакторами, начальники змін, електрослюсарі і інші працівники. В Енергоатомі кажуть, їм запропонували контракти на півроку та ще й пропонують перевести в Енергодар родини. Натомість українським фахівцям, які відмовляються співпрацювати з ворогом, росіяни заблокували доступ до робочих місць. Енергоатом вкотре закликає працівників ЗАЕС не підписувати жодних контрактів з ворогом і не ставати посібниками агресора. Зрадникам, які це вже зробили, анонсують скасування трудового стажу. Одеса оговтується після технологічної аварії на високовольтній мережі. Без світла опинилося 500 000 людей, але менше ніж за добу. Завдяки титанічним зусиллям енергетиків його повернули майже половині домівок. Тож на тепер приблизно 280 тисяч жителів обласного центру і прилеглих до нього районів досі без електрики. До міста привезли 39 потужних генераторів із Києва. Долучилися і міжнародні партнери. Це допомагає енергетикам розвантажити пошкоджену мережу і підключити об'єкти критично. Інфраструктури. Нині світло в оселях одеситів з'являється за графіком. Двічі на добу світло вмикають по 2 години. У нас не було світла весь день. Дали лише на 1 годину 20 хвилин. Не могла працювати, було дуже тяжко. Я приїжджаю працювати в заклади, де є генератори. Суттєве покращення ситуації варто очікувати найближчими днями, повідомили в «Укренерго». Зараз енергетики в цілодобовому режимі працюють над відновленням одного з енергетичних об'єктів області, який після низки ракетних ударів росіян був пошкоджений. В кінці робочого тижня, тобто до п'ятниці, ситуація повинна
значно покращитися. До того буде ефект від того, що буде підключатися на дизель-генератори критична інфраструктура. До п'ятниці ми плануємо в паралель завершити роботи на одному з наших об'єктів. Ми плануємо повернутися в цю студію о 15:35, а зараз вже готовий говорити зі своїми експертами Вадим Карпяк. Так, я готовий. У мене навіть не експерт, у мене надзвичайний повноважний посол України в Туреччині Василь Боднар. Пане Василю, вітаю.